карантині, і саме зараз є дуже чудовий час для того, щоб зайнятися ще більше творчістю. І я хочу оголосити початок, старт нашого літературно-мистецького конкурсу «Тернослов 2020». Поки готується збірочка з роботами переможців конкурсу «Тернослов 2019», яку ми презентуємо після завершення карантину, звичайно, ми можемо зараз творити, писати, малювати і навіть знімати відео. У цьому році у нас відбулися деякі зміни в умовах і в номінаціях, і про них я зараз коротенько розкажу. Отже, щодо номінацій. Така номінація, яка була в минулих роках, яка називається «Ідея», в яку можна було подавати свої думки, ідеї з приводу того, що можна написати, який сценарій, який твір було б добре написати, але я, наприклад, не вмію, можна було подати в цю номінацію як ідею для когось. Ця номінація не була задіяна в ці два роки, ні в 2018, ні в 2019 роках, і тому в цьому році ми її просто забираємо. Ще одна номінація – сценарій. Дуже цікава, звичайно, номінація, і ви знаєте, що у нас дуже активно розвивається кіно, і ми маємо дуже великі перспективи, дуже великий рух вперед в цьому напрямку. Але саме сценарій написати не зовсім просто, можливо, не кожен знає, як це зробити, тому робіт, напевно, через це було мало. У 2018 році у нас були дві роботи на цю номінацію, у 2019-му жодної. Тому у цьому році ми вирішили забрати цю номінацію і замінити її трошки, можливо, цікавішою і такою, яку ми зможемо зробити зараз, тим більше в домашніх умовах, номінація «Відео». Що це таке? Номінація «Відео», в цю номінацію можна подавати роботи як анімації, тобто це може бути намальоване щось, чи виліплене, чи інші якісь засоби використані, і зроблений маленький мультфільм у різних програмах, додатках, будь-чому, чим ви володієте, чи володіють дітки, і тоді надіслано на цей конкурс. Це може бути також монолог, це може бути міні-постановка, це може бути міні-вистава, але дуже рекомендуємо, щоб там все-таки був сюжет в цьому маленькому відео. Відео має бути від 1 до 3 хвилин. Це небагато, але це дасть можливість хоча б трошки відкрити сюжет, який в цьому, який закладається, так? Ще побажання щодо відео, це може бути також монтаж. Можливо, діти чи з допомогою навіть дорослих володіють якимись програмами, які дозволяють змонтувати це відео. Будь ласка, монтуйте, подавайте також, це буде дуже цікаво. Для цієї номінації також є тема, як і для інших, і це все можна прочитати, побачити у положенні про конкурс «Тернослов», яке буде розміщено на сторінці «Тернослову» у Фейсбуці, поширено у різних групах, також це буде у ЗМІ, на сайтах, тобто шукайте положення про конкурс «Тернослов 2020» і, відповідно, всі умови там будуть викладені і з темами, і з тими обсягами робіт, які потрібно подавати. Але хочу наголосити, що така тема, як COVID-19, яка зараз дуже актуальна, якою ми живемо практично, є такою червоною лінією цьогорічного конкурсу. Це можуть бути роздуми на цю тему, це може бути рекомендації, як вберегтися, це може бути
історія поширення цього вірусу чи взагалі вірусів. Тобто тут можна обіграти також багато різних моментів і подати в будь-яку номінацію на цю тему свою роботу. Ще щодо змін. Я дуже прошу, оскільки є ініціатором конкурсу і членом оргкомітету, і безпосередньо до мене надходять оці найбільше літературних робіт, які потрібно розносити по різних номінаціях, вікових групах. Дуже прошу писати в цьому році одну заяву на одного учасника. Це дуже полегшить роботу потім по організації і оцінці цих робіт. Тобто, якщо як вчитель, наприклад, має подати декілька дітей, хоче подати декілька дітей на конкурс, тоді, будь ласка, подавайте на кожну дитину окрему заяву, окремим листом, для того, щоб вони не загубилися. І дуже прошу вказувати чітко в кожній заяві всі дані, які є в вимогах. Тобто це має бути обов'язково вік дитини, це має бути обов'язково повна назва з іменами, з прізвищами. Тому що були ситуації, коли не було імені дитини, і ми не мали контактів, як запитати навіть. І це дуже неприємно, тому що ми потім запрошуємо на нагородження, ми виписуємо усім дипломи, які означають, що дитина була учасником Тернослова, навіть якщо вона не була переможцем. Тому прошу дуже слідкувати за тим, щоб всі дані, які ми просимо, щоб були вказані в цій заяві. Обов'язково контактні дані. Обов'язково вік, тому що це дуже важливо для того, щоб ми знали, в яку вікову категорію віднести цю роботу. Бо вона може бути по-різному оцінена в категорії маленьких від 5 до 10 або в категорії від 15 до 20. Отже, це дуже прошу дотримуватися цього. Також у номінаціях живопис, рисунок, комікс, які в нас залишаються, і діти дуже добре малюють. І я думаю, що це буде дуже цікавим заняттям саме зараз також. Є багато тем, які теж можна прочитати в положенні. Будь ласка, також допомагайте, малюйте, творіть і подавайте в ці номінації. Ну і, звичайно, у нас залишається поезія, у нас залишається проза, але у прозі також у нас є зміни, і ми вважаємо, що це потрібні такі і цікаві зміни будуть, які допоможуть ще більше охопити дітей, які є творчі, які хочуть себе проявити. Отже, це такі зміни, що у номінацію проза можна подавати не тільки художні твори, а можна подавати також публіцистику. Тобто журналістика у нас теж задіяна. І це окремо просимо також вказувати. Якщо ви подаєте в номінацію проза, то, будь ласка, вказувати, що це художній твір чи це є публіцистика. І ще дуже така, як ми вважаємо, цікава буде опція в цьому році, оскільки ми всі виходимо в онлайн, ми зараз живемо в онлайні. У нас буде щотижня декілька майстер-класів від членів оргкомітету, від журі конкурсу, де ми будемо розповідати про те, як писати, як знімати відео, як знімати, робити анімаційні ролики, як писати тексти публіцистичні. Тобто ви зможете чи самі, чи з дітьми долучитися і трошки перейняти, повчитися, або навіть покомунікувати і запитати, чи в правильному напрямку ви рухаєтеся. Тобто за такою маленькою допомогою, можливо, до членів журі. Тому прошу слідкувати за
анонсами, коли будуть ці онлайн-майстер-класи, коли ми будемо виходити в ефір, коли ми будемо розповідати, пояснювати і спілкуватися з тими, хто має на меті стати учасником і, можливо, звичайно, переможцем конкурсу «Тернослов 2020». Ну і подавати ці роботи можна до 31 серпня 2020 року. І, звичайно, нагородження, як і минулі роки, буде під час бібліофесту у вересні, в кінці вересня. Вже чіткіше ми скажемо, коли саме це буде, в який день і яка година. Тому бажаю усім наснаги, творчості. Бажаю, щоб десь оцю тему ми могли, яка з нами зараз постійно, і ми нею живемо, ми могли якось перепустити через себе, з позитивом навіть на це подивитися, на цей час, який ми змушені бути вдома, використати його для того, щоб зайнятися творчістю, зайнятися улюбленою справою і, ну, і, можливо, навіть стати кращими після цього періоду, тому що ми чогось навчимося, тому що ми зробимо якусь цікаву річ, яка буде нас потім і надалі надихати. Ну і, звичайно, всім бажаю стати переможцями конкурсу «Тернослов 2020». Дякую усім, до зустрічі!